У вівторок, 30 жовтня, о 15-й годині подачу газу до котельні на вулиці Київській обмежили. Відтак мікрорайон Сонячний залишився без тепла. Вже за годину теплопостачання відновили, каже голова наглядової ради акціонерного товариства «Тернопільміськгаз» Віталій Бобрівець. До 1 жовтня 2012 року постачання природного газу на підприємство здійснювало наше підприємство. І станом на перше число заборгованість за використаний природний газ склала понад 72 мільйони гривень. З 1 жовтня гарантованим постачальником газу для підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» виступає Національна акціонерна компанія. У середу, 31 жовтня, під час переговорів з представниками Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України» у Києві, визначили ліміт газу для Тернополя до 10 листопада, розповідає Віталій Бобрівець. Щоправда, 10-денний ліміт Тернопіль зазвичай використовує за 24 години. Зокрема, станом на сьогодні нам доведено обсягів в розмірі 380 тисяч метрів кубічних на першу декаду листопада. Іншими словами, 38 тисяч на одну дому. Фактичне споживання «Тернопільміськтеплокомуненерго» по котельнях становить від 350 до 380 тисяч у добу. Фактично це підприємство використає ліміт за одну добу. Тому з огляду на це я би хотів звернутися до споживачів, вчасно розраховуватися за використаний природний газ і за теплову енергію. Відновлення подачі газу у Тернополі тимчасове, не приховує Віталій Бобрівець. Тому якщо тернополяни і надалі боргуватимуть за тепло, то ситуація знову може повторитися. І без тепла цього разу може залишитись все місто.